Усім привіт, дорогі наші глядачі! Сьогодні буде звернення до православних християн. Бо вже декілька днів не вщухають чвари ні серед журналістів, ні серед вірян. І одні, і інші починають сваритися на релігійній почві. Одні кажуть за Православну церкву України, інші називають Українську православну церкву Московського патріархата і так далі. Але ж давайте сьогодні на це подивимося з точки зору Біблії, без патріархатів і без певних конфесій. Так ось, якщо мене гнали, так будуть гнати і вас. Тому гоніння потрібно сприймати як належне, смиренно, а не так, як сприйняли деякі в лапках, звичайно, монахи, вибиваючи у журналістів камери, штовхаючи жінок-журналісток і так далі. Бо саме завдяки таким деяким в лапках монахам, які кажуть, що вони будуть людей бити палицями, усі віряни Української православної церкви, а це, до речі, мільйони наших громадян, змушені терпіти ті чи інші гоніння в їх сторону. А все чому? Я ще раз предупреждаюся, я зараз відносно палкою поб'ю всім ваші фотоапарати. А за нашу ви нам погрожуєте? Уберіть, пожалуйста, з очей. На що ви нам погрожуєте? Я не погрожую, то ти погрожуєш. Чого? Це ви нам погрожуєте? Зараз ви погрожуєте, конкретно. Ви сказали, поб'єте нас палкою. Це так віруючі роблять, чи що? Це так журналісти роблять. Це мерзость. Це реально мерзость. А все тому, що коли ми говорили про певних монахів, про певних владик, нас ніхто не чув. І церква як така не зробила жодного, наголошуємо, впливу щодо покарання певних чиновників у церкві. Так, друзі, як би вам це не здавалось диким, але це чиновники у церкві, про що вже понад як 200 років сказали усі святі отці, в тому числі і Господь, який сказав, що розп'яли його, до речі, священники, і він сказав, ви не війдете в Царство Боже, а той розбійник, який покаявся, змирився і сказав, достойне, я приємлю, і пішов у Царство Боже. Ось що таке віра, ось що таке любов і покаяння. Що бачимо сьогодні ми? Ми бачимо розбрат. А Господь сказав, там де чвари, навіть якщо вони праведні, з точки зору Біблії, адже, до речі, диявол спокушав Господа виключно Біблією, а Господь натомість розповів йому інші слова з Біблії. Саме так робиться і сьогодні. Під виглядом праведності іде розбрат на релігійній почві, що ослаблює нашу державу. Тому ми просимо усі сторони сконцентрувати свої зусилля ради боротьби з окупантом. Ми не маємо права сьогодні зсередини підривати боєздатність нашої держави. Бо мільйони віруючих людей і мільйони інших невіруючих або віруючих в інші конфесії, якщо підуть на радикальні дії, це саме те, що потрібно нашому ворогу. Тому, друзі, давайте зупинятись. Давайте згадаємо, що вчив нас Христос. Якщо вас гонять, сприйміть це. Подивіться в свою душу. Чому монахи їздять на мерседесах? Чому монахи мають величезні будинки? А ви забули, що таке монах? Монах – це вже не людина. Це ангел на землі. То навіщо ангелу на землі великі маєтки, золото, гроші, влада, корупція, побиття журналістів і так далі? А усі ті, хто розповідав про корупцію в церкві, про злочинців, священників, зазнавали втручання з боку таких ось священників і таких ось служителів, які служать церкві. Тому що треба розуміти, що церква – це Дух Божий, а не ті служителі, які там служать. Щоб вам було зрозуміліше, Конституція.
Конституція України, там чітко написано: поважай іншого як самого себе. Все просто. То якщо якийсь суддя, прокурор, юрист чи інший чиновник її не виконує, то невже сама Конституція погана? Ні, поганий той чиновник, який її не виконує. Тому давайте не плутати віру з чиновниками, які стоять у цій вірі. Тому що, на превеликий жаль, багато священиків, багато монахів стали чиновниками замість прояву любові до навіть своїх ворогів, які їх гонять. Тому що це наші співгромадяни, це наші такі самі люди, можливо, прихожани інших конфесій. Але ми маємо поважати усіх і віру кожного, або не віру кожного. Тому що атеїзм – це також віра в те, що Бога немає. А що ми бачимо сьогодні? Сьогодні на почві певних чвар, розпалених нашим ворогом, із самого центра нашої столиці, міста Києва, для того, щоб ми один одного з'їли. Невже цього вчив нас Господь Ісус Христос? Давайте задамо собі одне питання. Можливо, усім вірянам потрібно звернути увагу на той факт, що через одного, двох, трьох священників, які розповідають про певні негативні речі, все це і сталося. Може, цей конфлікт саме через те, що ті, хто мали б показати приклад любові, смирення, показали інший приклад сатанізму. А якщо у вас немає любові до ближнього, то немає серед вас і Христа. Забули люди Біблію? Забули. Ми ж закликаємо усі сторони до миру, любові та злагоди. Тому що в нас один ворог – це зовнішній. Є, звичайно, й внутрішні колаборанти, сепаратисти та інша нечисть. Але сьогодні ми маємо не чварами роз'єднуватись, а любов'ю з'єднатись. Пам'ятайте, це не наше вчення, це вчення Ісуса Христа, Господа нашого. Бережіть себе, друзі. Я ще раз предупреждаю, я зараз візьму запалку і поб'ю всім ваші фотоапарати. А за нашу ви нам погрожуєте? Уберіть, пожалуйста, з очей. На що ви нам погрожуєте? Я не погрожую, то ти погрожуєш. Чого? Це ви нам погрожуєте? Зараз ви погрожуєте, конкретно. Ви сказали, поб'єте нас палкою. Це так віруючі роблять, чи що? Це так журналісти роблять.